пам'ятаєш, оце чеська пошита Маріна з Ірпеня. Пам'ятаєш, це вона пошила на. Кримська татарка Галерани Хайбулаєва разом зі своїм 11-річним сином прикрашають новий кримський куточок у Львові. На полицях подаровані книжки про історію півострова, глиняні тарілки та пам'ятна колекція. Так, оце я привезла з Криму. І колекцію маленьку свою цих турок джазви. Тут все нагадує про традиції рідного для Галерани Криму. Навіть спеціальні подушки для сидіння з лікувальними травами. Усе як у батьківській хаті. На дворі в батьків воно називається сід. І от так можна сісти під черешню або під горіхом волоським попити каву. Що, власне, двічі-тричі на день робиться, запрошуються сусіди, і отак от п'ється кава. Львів для Лерани став третім прихистком. Ще дитиною разом із батьками повернулася з Узбекистану до рідного Криму, а у 2016-му переїхала на Київщину. А потім почалася допомога армії. Я влаштовувала аукціони з продажу різних кримських речей і потім передавала то все на передову. А потім вимушена була поїхати на материкову частину України, бо вже почалися арешти. В Ірпені Лерана створила куточок батьківського дому, відкрила ресторан, який став не лише закладом кримсько-татарської кухні, а й місцем зустрічей усіх, хто постраждав від російської агресії. А потім окупанти прийшли і на Київщину. Півтора роки тому знову довелося втікати. Страшно, звісно, було. Ми зранку встали і зразу почули, як вертольоти літають, як самоліти літають. І селяни просто жили, заробляли гроші, а потім прийшли росіяни і почали нас грабити. Чудом виїхали з 6 березня. Це якраз вже були зруйновані всі мости, Романівський і Гостомельський міст. І ми селами через стоянку. Та навіть після усього пережитого Лерана покидати Україну не планувала. Було чітке переконання, що я далі України не поїду. Оце Львів, остання точка, останнє місце, куди б я могла виїхати. Чоловік пішов на фронт. Життя з чистої сторінки. У Тимура нова школа, у Лерани нова справа. Я можу поділитися лайфхаком з тими людьми, які, на жаль, втратили свої домівки і мусять починати з нуля в новій місцевині. Перше, ні на кого не сподіватися, тільки на свої власні ресурси. У Львові Лерана знову вирішила створити кримський куточок, такий, як був на Київщині. Гості приходили в Ірпіні, казали, заходили, замовляли, а потім каже, ми сядемо в Судаку або ми там сядемо в Ялці. І відповідно біля кожного столику, біля такого диванчику була картина цієї місцевої. Перед відкриттям кримського дворика шеф-кухар пригощає гостей стравами. Одна з перших – манти. Смачно. Дякую. Давай попробуємо, що це у нас тут за страва. Смачна кримська. Я пам'ятаю, що нас батьки возили до Криму. Я пам'ятаю прекрасні моменти життя з Кримом. Пам'ять про традиції не під силу знищити росіянам, каже Лерани. Окупанти для неї – сарана. Росія, Україна – це плацдарм рухатися далі. Росія – це не нажера. Воно після, точно, якщо ми не будемо давати опір, це буде потім і Польща, і країни Балтії, і так далі. Цю ненажеру треба зупиняти. Лерани каже, на окупованому півострові лишилося чимало людей, які чекають на українських захисників. Вони точно не говорять про свою позицію публічно, бо це захист, то, що люди чекають однозначно. І ми, я сподіваюся, що неочікувано для нас буде відкриттям, скільки проукраїнських людей в Криму. Крим знову буде українським, вірить і Тимур. Там є така калітка желізна, ти її відкрив і побіжав до бабусі з дідом. І вони тебе зустрічають. І, на тобі цей піцу, вареники, пиріжки. Після омріяної перемоги Лерани мріє повернутися до Криму і вже планує там відкрити львівський дворик як символ підтримки та єднання українського народу. Зі Львова Христина Гашанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон» і «Єдині новини».